Планові та аварійні відключення електроенергії в місті. На добу світла не було понад 12 годин. Ми опитали южненців, як вони підлаштовують свій побут під час відсутності світла. Основою нічого в нас не помінялося, в принципі, тому що діти весь час в принципі в садку. Якщо вони не в садку, ми на екстрений случай у нас накачані мультики. А із такого в нас хорошо, що газова пічка, в принципі, то ми сильно не залежимо. Купили в Аврорі лампочки, ті, що енергоефективні, включаємо. І в принципі дитина спить у мене із нічником, тому що вона боїться, в принципі, коли вечором. А так вже звикли просто. До виключення світла вже готові. В принципі, через те, що вже скільки разів вони були. У нас вже і гірлянди є, якщо що, вже накупили. Ми нічого не знімали. У нас цілий новий рік, коротше, круглий рік. Тому, в принципі, у нас нічого не помінялося. Якось вже привикаєш те, що там потрібно енергосистемі ці виключення, але, звісно, воно не дуже приємно, тому що нам тяжко, плюс жара, не включиш на кондиціонер, не вентилятор. Ми, в принципі, не включали, але у нас оцей тиждень ми вентилятор прям включали, бо дуже жарко. Але шкода, що постійно це треба підніматися, опускатися старим людям. У мене в під'їзді дуже багато людей, які старі, не можуть спуститися, і плюс ті, що у нас на колясках теж дуже жарко. А так, в принципі, нічого не помінялося. Підстраємося, будемо чекати, коли буде лучший момент. Якось нас ставило в таке положення, що ми не могли, я живу на 9-му етажі, не вийти, не в магазин, нікуди сходити, бо не знаємо, коли включать і коли виключать. Таке б розписання, що можна було, я теж живу на 9-му етажі, але мені більше 70, і пам'ять мене правильно. Ну, хоча б однаково було. Ну, що ж вони три часа включають і шість часов виключають. Люди приїжджають з роботи, діти маленькі во всіх. Киснуть молоко в холодильнике, холодильники відключені. Купила пельмені, лепешка сплошная. Ну, що це таке? Тоже ж пенсії у нас які? Маленькі. Так що будемо? Надо считаться немножко з народом. І треба вважатися з часом. Такі от. Що буде, то буде. Ми нічого не змінимо. Комнатна квартира пробиває. Я не знаю, як люди взагалі так. І тим більше возрастні люди. Дуже тяжело. Да. Тим більше ми звикли вже кондиціонером. І такої жари не було. Приводимо в порядок дачу. Може бути, прийдеться переїхати на літо, на землю. Там все-таки проще переноситься. Тільки так, а інакше ніяк. Если бы было море открыто, это, конечно, было бы лучше. На сегодняшний день мы уже имеем право сами себе воду соленую положить, скажите, будь ласка, в морозилочку, она замерзает и трошки, и так ничего. Вот эти последние два дня, конечно, добре было, что хоть в ветерочек и в Одессе подуло, и гром, говорится, играть, и у нас трошки ничего. Ну, а на останнюю что, делаем скорзначок? Ну, не вмираємо, ну, звісно, дуже жарко. А тут цілий день світ, ми думаємо, ну, коли він вже виключиться. Ми ж розуміємо ситуацію. Поэтому... Все ж може бути. У нас зараз в країні так, бачите, так? Ми прощаємо. Я сильно противопоказаний до того, щоб виключали світло, а не так, як в мене вчора було, або позавчора було, що на день кілька разів виключали, в пол-четвертого виключили світ, виключили, п'ять разів виключали за полчаса світ. Як так можна жити? Раніше було хорошо, а зараз вони чим прикриваються? Економлюють світ? Це економія світу у них. Бо всі працюють, хай сонце Бога заставлять, щоб Бог убрав жару. Вірять у Бога і живуть по-божому, а не живуть по-сатанінськи. В Южному протягом тижня були задіяні аварійні вимкнення світла. У першому та третьому мікрорайоні були аварії. Одночасне використання всіх електроприладів та спека в місті призводило до перенавантаження мережі, зазначає Андрій Шестов. Стаються аварії на мережах. Електрожилення. Ну, почнемо, мабуть, таку згучну достатньо подію. Це двор миру 23-25. Це сталося, скільки я пам'ятаю, 17 липня. Люди почули гучний звук, вважали, що це взрив, що це щось там погоріло. Ні, це вийшло з ладу всього лиш муфта. Муфта на лінії, це було ліквідовано того ж вечора. І було подано живлення на будинки.
Також, ну, вчора нам це було, вважали, що подарунок від обленерго, але ж ні. Учора проходили роботи по ліквідації аварії на РП «Хімік», це біля будинку «Хіміків 6», вони проводили, а без світла вони не можуть проводити свої ремонтні роботи. І вчора, і сьогодні проводяться ремонтні роботи на дворі будинків десанту 12, десанту 14. Тобто сьогодні і вчора такі роботи проводяться. Ну, крім того, була ще аварія сьогодні вночі на Хіміка в 14 дворі. Опять же, гучний звук, але це вийшов з ладу запобіжник по високій стороні. Все до утра було ліквідовано. На ліквідацію наслідків аварії виїжджали працівники ДТЕК. Ремонтні роботи в місті виконувались майже щодня.